3 мільйони тюльпанів 140 сортів. Саме стільки квітів висадили цьогоріч на тюльпановому полі у Мамаївцях. Розцвіли поки не всі, лише 20-30%. Повного цвітіння варто очікувати на початку травня. Ми того року почали висаджувати в жовтні, висаджувалися приблизно місяць, готувалися різні клумби, коло з тюльпанів. Тепер допрацювали весною, пару фотозон зробили для прогулянок, для фотосесій. Так, це по мінімуму ми зробили всякі, щоб не було шоу. Чисто прогулянковий парк з тюльпанами, для дітей є батути, стаціонарне кафе. Плануємо повне цвітіння на середину травня, це десь від 7 до 15 травня. З 1 травня буде десь вже красиво для фотосесії, буде десь 50%. Я з Києва, ось і вперше в Чернівцях, і вперше в цьому прекрасному місці. Нам дуже подобається, сьогодні прекрасний день. І найбільше вразила просто масштаб і кількість гарних квітів, і взагалі територія. Дуже подобається. А також сподобалась зона з живими тваринами, оленями. Знайшли на картах Google Maps дуже випадково. Дуже-дуже тут чудово, цікаво, гарно, вражені. Так, хочеться, щоб все розцвіло. І побачити цю повністю картину. Я перший раз тут знаходжуся. Давно мріяла тут побувати, все ніяк часу не було. І от саме тут дуже гарно. Є де погуляти, діток зводити.